Підготовлено розпорядження голови, де була створена координаційна рада, яка розглядала всі проблемні питання, які у нас виникали в області. На сьогодні було 8 засідань координаційної ради, де були заслухані проблеми і стан підготовки в Кременчуцькому, Миргородському, Лубенському, Полтавських районах, підприємствах водопровідного каналізаційного господарства, теплопостачання. На сьогодні ми кожні два тижні збираємо інформацію і робимо моніторинг по підготовці територіальних громад до зими. Нагадую, що відповідно до закону про місцеве самоврядування, якість надання послуг лежить повністю на органах місцевого самоврядування. На сьогодні по рівню підготовки найкращими можна відзначити Решетилівську, Пирятинську, які на сьогодні складають 72-71%. Найгірше у нас на сьогодні є в Котелецькій, Карлівській, Полтавській, Миргородській, Машівській, Щербинівській територіальних громадах. Середній рівень підготовки складає майже 71%. Переходимо по житловим, коротко.